Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення (реєстраційний номер 2178-10), який був рекомендований комітетом. Прошу підтримати та проголосувати. 240 – за. Рішення прийнято. Закон прийнятий в першому читанні за основу. По фракціям покажіть. "Слуга народу" – 227, позафракційні – 13. Рішення прийнято.